Петре, у вас яке бачення? Чи покращилася столиця за останні, хоча б давайте візьмемо декілька років, чи навпаки, все ускладнилося? На жаль, ні. На жаль, не покращилось. Я з сумом щиро це говорю, бо я ненавиджу слово «корінний киянин». Вважаю, що корінні бувають зуби. Але, тим не менше, я там, в третьому поколінні мешканець Києва і дуже люблю це місто. І мені боляче дивитись, на що перетворюється наше місто при попередніх режимах міської влади і при нинішньому. Якщо говорити за автівки, питань нема. Ну, реально, там Віталій Володимирович може дозволити дійсно собі там на вертольоті пересуватися, і до нього не виникне питань походження коштів і так далі. В оренду машини, очевидно, так легше пояснювати на ЗК, там зайвий раз там не навантажуватись, де вони стоять, хто їх паркує і так далі. Мова ж не в цьому, мова ж в тому, що по Києву дійсно зручно пересуватись на позашляховику таких класу, як Секвоя, щоб, ну, там, коли сніг випадає, не всі дороги у нас полатані. І це не головне. От дивіться, у нас пройшов рік, за цей рік зникло декілька історичних будівель, в тому числі будинок Уточкіна, про який всі говорили. От зникає історична будівля в історичному центрі Києва. І тут задаємося питаннями, простими, логічними. Міська прокуратура цього не бачить. Прокурор міста Києва не бачить? Не бачить, не помічає. Генеральна прокуратура не бачить? Не бачить. Віталій Володимирович, йому не доповідають? Доповідають. Ну, відповідні департаменти, служби, я вже мовчу там це. Бачать тільки мешканці Києва і активісти. А будівлю за ніч знесли, її вже не повернути немає. І там буде чергове торжище, якесь одоробле з бетона побудують. Відповідно, якщо вони цього не бачать, починаючи з прокурора міста Києва, значить він в корупційних схемах. Ну це ж очевидно, про це треба говорити. Значить, корупція роз'їдає. І коли ми говоримо, що у нас хаотична забудова, це велика проблема для Києва, але це не основна проблема Києва. Бо ну, любе місто має розвиватися, але не хаотично і не загрожувати життєвому простору киян. Це велика проблема, але не основна. Ну давай, ну смішно, Подільсько-Воскресенський перехід, міст цей, він вже коштує понад мільярд, вже до двох добирається. Найдорожчий інфраструктурний об'єкт на планеті. Ну хіба це не смішно? Ну хіба його не можуть завершити? А чого його не можуть завершити? Бо якщо його завершить, з нього вже не можна буде красти. От це сумно, реально. Я б не хотів там вдаватися в оголтілу критику, але я називаю речі, які на поверхні. В бюджеті приймається компенсація на проїзд пільгових категорій 3,5 мільярда. Ми даємо запит, як ви обрахували ці 3,5. Умовно кажучи, скільки ви пенсіонерів і пільгових категорії перевезли. Даються відповідь, неможливо обрахувати. Так звідки ви цю цифру взяли, 3,5 мільярда? Це ж гроші не бюджет Києва. Треба розуміти, що бюджет Києва – це наші з вами податки, наші з вами кошти, які мають йти на покращення якості киян в першу чергу. А друге вже там оці всі речі. А вони ці кошти беруть з потолка. Для чого? Значить, на поверхні, знову у мене питання, значить, крадуть наші з вами кошти. От що сумно. І це відбувається дійсно примеру, якому, в принципі, не потрібно корупційних якихось надбавок. Але оця галтіла корупція і при ньому є. Так може або зверни увагу на своє оточення. Ну питань вони накоплюються, і вони ось, і у киян їх все більше і більше. І мені сумно від того, що прийшов Новий рік, ми всі сподіваємося, прийде Новий рік, принесе там багато там здоров'я, щастя, змін на краще. А він не приносить. Він тільки з року в рік ситуація для киян погіршується інфраструктурно, життєво, нагромаджується, ви правильно сказали, вакханалія забудована. Тобто дозвільні документи продають, а не надають згідно закону. Там, де захотів, там побудував. Дійдемо до того, що неможливо вже машину припаркувати, неможливо жити. Будемо дивитися один одному в вікна скоро. Я повторюсь, я не проти розбудови Києва. Я за агломерацію. Я впевнений, що Київ через пару років поглине оці бровари, оці сусідні містечки. Це нормально. Любе місто має розвиватись. Але воно має розвиватись згідно закону і згідно того, щоб при нових будинках були дитячі садочки. Знаєте, яка черга в дитячий садочок в Києві? Я вам скажу, дитинка народилася, вона має ставати в електронну чергу, щоб там через декілька років піти. Якщо мама не встигне, там в рік стане в чергу, вона вже не попаде в дитячий садочок. І вже треба думати про чергу в школу.
Тобто у нас проблем в Києві багато, ну, просто їх не просто багато, вони одна на одну, як піраміда, накопичуються. А ми дивимося, там мер не пропаркувався. Да, це правильно, що він, ну, треба, от ви правильно зробили, що треба дресирувати чиновника всіх, щоб вони дотримувалися закону. Але якби це була найбільша проблема мерії, та я би перехрестився і сказав би, нехай не паркується, де хоче. Але це ж, ну, ну, у нас там прірва, у нас з бюджетом в Акханалі, у нас вчора новина, спіймали у керівника УЗН, ну, парки на Саджі, на хабарі Укрзеленбуду, на хабарі 1,5 мільйона. Я вже казав, що Укрзеленбуд це не самий фінансовий, не самий грошовитий департамент. Тобто, якщо на 1,5 мільйона ловлять паркове хазяйство, уявіть, що відбувається в Держбудархітектурі управління, що відбувається в дозвільних документах, в транспортному департаменті, в рекламному там і так далі. Тобто уявляєте масштаби корупції? А це все ж, повторюсь, наші з вами кошти. Я емоційно дещо висловлюся, але мені болить. Мені болить, коли центр Києва перетворюють на бетонне безсмакове гетто. Коли якомусь забудовнику за хабар дозволяють, в тому числі на Андріївському спуску, побудували одоробло, а потім через платних експертів пояснюють, да ви не розумієте, да музей Помпаду теж так само там відбувався, да це шедевр. Але ні, товариство, є лінія Києва, є там територія Мазепинського бароко, є там епоха Відродження, є доходні будинки, яких треба зберігати. Це наша історія, яка сформувала нас, киян, яка сформувала цей Київ. Останнє питання про Подільський мостовий перехід. Кличко заявив, що в цьому році його вже відкриють. Так, у вас яке бачення і прогнози? Боюсь, знаєте, от я коротко цей анекдот, коли син юрист працює в фірмі тата юриста і приходить і каже: тату, я закрив справу, яку ти 20 років не міг закрити, я її виграв. Каже, що ж ти наробив? Ти за цю справу, за кошти від цієї справи тебе вивчили, сестру вивчили і добре жили. Так про дантиста теж аналогічна анекдота. Є різні варіації. Тобто Віталій Володимирович, при всій до нього повазі, вже третій рік обіцяє завершити цей перехід, але, можливо, від нього це не залежить, а оточення не збирається завершити. Вони хочуть заробляти ці шалені кошти, тіньові мається на увазі і далі. Я був би радий, щоб він був завершився і там лінія метрополітену на Троєщину пішла. Багатостраждальний район, який чекає там 40 років, там 36 років району, да, от він 36 років чекає лінію метрополітену на цю трині. Але не буде в цьому році. Чому я так кажу? Я бачу по коштам, які виділяються реально на забудову, я бачу по плануванню, а саме головне, по інфраструктурі. Тобто, якщо б планували завершити міст, розбудовувалась би подальша інфраструктура. Побачив, дай Бог, щоб я помилився, я з задоволенням визнаю свою помилку, але 3 роки підряд ці обіцянки я чую, і, на жаль, 3 роки підряд я не помиляюсь в оцінках. Рухаємося далі.